Мене звати Мирослав Лесюк. Я проживаю на Тернопільщині. Сьогодні, 19 липня, я в Львові. Я приїхав сюди спеціально для того, щоб взяти участь в тренінгу Бомира Болонька «Успішні продажі». Хочу сказати, що даний тренінг перевищив мої сподівання, оскільки я отримав дуже багато цінної і корисної інформації. І ще крім того, теоретична інформація була підтверджена практичними інструментами, тобто вправи, тренінги. Довелося брати участь в різних іграх, що дуже закріплює і підтверджує теоретичний матеріал. Я дуже радий, що зумів попасти на цей тренінг і що мій час не був витрачений даремно. Дякую, Любомиру.